дивні нині діти. Розучилися дівчата навіть червоніти. А колись були дівчата дуже соромливі. Скажеш слово, червоніли, як той мак на ниві. А онучка аж руками вдарила об поле. Я, дідусь, уявляю, що ви їм мололи. Люба, як тобі моя рожева сорочка? Ти чому ще не вдягнена? Ми ж поспішаємо й так. Я нікуди не йду. Іди сам. Чому сам? Як сам? Чому я один туди маю йти? Тобі що, нічого одягнути? Ні. Щось сталося? Ні. Щось станеться, так? Ні. На даний момент щось трапляється? Ні. Так, чоловіча логіка закінчилась. Почаємо жіночу. Ти постаріла на один день? Ні. То що? Тоді що? Я вже не знаю. Кажи. Мені нічого одягнути. Що? Я перше питання тобі запитав. Тобі нічого одягнути? Ти сказала ні. Влад, ні – це означає нічого одягнути. Да. Це тебе повний, так? Так. Це тебе скрузить, так? Так. Розумію. А ось це. Ми його тільки вчора купили. Ти його ні разу ще не одягнула. Ми його купили, щоб купити, а не щоб носити. Так, спокійно. Хочеш піти ще? Ні. Іди сам. Я тебе буду ганьбити. Та не будеш ти мене ганьбити. Буду-буду. Я себе знаю. Коротше, ідеш чи ні? Ні. Іди сам. Точно? Точно. Іди, я не ображусь. Точно? Чи точно? Точно. Гаразд, я пішов. Я пішов. А поцілувати? Все? Я пішов. Ти мене любиш? Звичайно, я люблю тебе. Чому я постійно мушу з тебе це витягувати? Що це? Що ти мене любиш? Я люблю тебе! Все? Я пішов. Іди. Все, я пішов. Алло? Влад, ти де? Ти вже в автобусі? Повертайся. Я також поїду з тобою. Без тебе я не уявляю.
Mm-hmm.